Шановні вчителі, працівники освіти, ветерани освітянської ниви, сьогодні ми вітаємо вас зі святом, яке належить саме вам. Ви щодня даруєте дітям знання, підтримку і віру у власні сили. Ваше терпіння, любов і мудрість зміцнюють життя, допомагають кожному учневі знайти свій шлях. Я добре знаю, наскільки це нелегка, але надзвичайно важлива праця, бо колись і сама була вчителькою. І відчуваю особливу гордість за кожного з вас. Дякую вам за серце, яке ви вкладаєте в кожен урок, за світло, яким ви наповнюєте майбутнє наших дітей. Бережіть себе і знайте, ваша праця безцінна.